перетворювати енергію сонця, проєктувати та експлуатувати електростанції майбутнього. Все це київські політехніки зможуть у новій Digital Power Lab на факультеті електроенергетики та автоматики. Навчально-наукову лабораторію відкрили за підтримки компанії Huawei Україна та Атмосфера. Особисто я планую робити дипломний проєкт на основі саме даної станції. Я буду розглядати роботу оптимізаторів в даній системі. Тому я вважаю, що цей проєкт буде перспективним як для мене, так і для всіх студентів. Майбутнє світу за зеленою енергетикою. І нині компанії дуже зацікавлені у кваліфікованих спеціалістах в цій галузі. Сьогодні увесь світ використовує зелену енергетику, а в Україні нині дуже сильно розвинена лише традиційна енергетика. Це наша перша діджитал-лабораторія з дослідження відновлювальної енергії, яку ми створили в Українському університеті. Для нас велика честь співпрацювати з КПІ надалі, адже це наш вже не перший спільний проєкт. Буквально компанія, можна сказати, бореться саме за кадри і перехоплюють. Це, як раніше, наприклад, було зараз є з самопрограмістами, і зараз те ж саме відбувається саме на ринку фотоенергетики. Співпраця бізнесу та освіти сьогодні є головним інструментом повоєнної відбудови України. І саме київські політехніки працюватимуть на базі автономних фотоелектричних систем сонячних батарей, які невдовзі надаватимуть електропостачання для будь-яких промислових об'єктів нашої держави. Однозначно буде така спільна перемога, коли і студенти отримують відповідну сучасну освіту, становляться конкурентоздатними на ринку праці, коли бізнес отримує безпосередньо дуже висококваліфікованих інженерів і фахівців, які здатні рухати нашу енергетику, нашу економіку далі.